Вечір добрий. Це події на Лоті. У студії Світлана Попова. Підсумовуємо вівторок і сьогодні говоримо про такі новини. Складно, але можливо. П'ятеро дітей на Луганщині найближчим часом отримують статус учасників війни. Там дуже багато треба предоставляти документів. Оновлене відділення неврології відкрили у Луганській обласній дитячій лікарні. Тут нам дуже подобається. Дуже добре, красиво, світло, уютно. Після одеської трагедії на Луганщині позапланово перевіряють пожежну безпеку у навчальних закладах. Було обнаружено, що огнетушитель не виконав свої призначення. Опалювальний сезон в Україні може розпочатися раніше через різке похолодання, повідомив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко. Відзначається, що за прогнозами синоптиків, з 27 вересня в Україні очікується різке зниження температури повітря. За словами Зубко, стан технічної готовності країни до опалювального сезону становить понад 97%. У свою чергу в Луганській облдержадміністрації заявили, що на Луганщині підготовка до опалювального періоду виходить на фінішну прямо. Однак важливим залишається питання підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу до зими. Зокрема, Луганського енергетичного об'єднання, рівень готовності якого нижче, ніж планові показники. П'ятеро дітей на Луганщині найближчим часом отримують статус учасників війни. Чотири з них проживають у Новойдарському районі, ще одна дівчина знаходиться у важкому стані в Лисичанській лікарні. За словами начальниці служби у справах дітей Луганської облдержадміністрації, всі постраждалі діти поки не можуть отримати такий статус через складність процедури. Більшість дітей постраждали у 2014-2015 роках, коли такої постанови ще не було. Тому батькам всі довідки, включно з висновком судмедексперта, потрібно збирати зараз. А у випадку з психологічною травмою це зробити важко. Там дуже багато треба предоставляти документів. Судмедексперти, медицинські заключення. А судмедексперт зараз, це ж вже постфактум, хтось дає справки, хтось не дає. Одне діло, знаєте, коли у нього немає там якихось там частин тіла, а коли, будемо говорити, психологічна травма. І от тут дуже складно це все доказувати. Оновлене відділення неврології відкрили у Луганській обласній дитячій лікарні. Там лікуватимуть дітей з ураженнями центральної нервової системи. Тут малеча проходитиме діагностику, лікування та реабілітацію за сучасними технологіями. Оновлено і приміщення. Тепер замість типових радянських покоїв – це нові боксовані палати. На відкритті була і наша Надія Литвинова. Новенькі палати, кімнати для ігрового спілкування з дітьми, лікувальної фізкультури та обстежень – це неврологічне відділення, яке сьогодні відкрили в Луганській обласній дитячій лікарні. Більше 4,5 мільйона вложено на ремонт іменно неврологічного відділення. Ну, ремонт ще йде, відновлення йде. Всім відомо, що більша частина обласних учреждень залишилась на непідконтрольній території. Семимісячний Дмитрик хворіє на гідроцефалію. У мозку маленького хлопчика надмірне скупчення рідини. Мати дитина Інна розповідає, до лікарні потрапили втретє за рік, але цього разу у новеньке відділення. Тут нам дуже подобається, дуже добре, красиво, світло, уютно, дуже заботливий медичний персонал, дуже добре відносяться до дитини, сподіваємося на виздоровлення. Стаціонар може приймати до 40 маленьких пацієнтів. Лікарі впевнені, цієї кількості для області цілком достатньо. Це діти теж, які не нуждаються непосередньо в стаціонарній допомогі. Однак вони в більшій степені нуждаються або в консультативній допомогі, або при ухудшенні стану, при обостренні хронічних проблем зі сторони нервної системи, вони будуть нуждатися в стаціонарній допомогі. Медикаментозне лікування та харчування у відділенні безкоштовне. У нас проблем з ліченням немає. Проблем з питанням у нас нет. Значить, 26 гривень, ну, це без копійок, виділяється на медикаменти і 36 гривень виділяється з копійками в сутки на питання. Чотирьохразове безплатне питання. Також діти зможуть проходити тут лікувально-консультативну комісію, що визначатиме ступінь інвалідності. Раніше це потрібно було робити у Лисичанському гастроентерологічному відділенні, де було всього дві палати. Надія Литвинова, Сергій Іванов, події.
З 8 опорних шкіл, які є на Луганщині, лише половина відповідають необхідним вимогам. За словами директора Департаменту освіти і науки Луганської облдержадміністрації Юрія Стецюка, минулого року в області було створено 6 опорних шкіл. Цьогоріч – лише 2. І на це декілька причин. Крім відповідного матеріального оснащення, опорна школа передбачає наявність безпечних доріг від населених пунктів, з яких дітей звозять на шкільному автобусі. Поки на Луганщині це слабке місце. Справа в тому, що якщо ми створюємо опорну школу, вона повинна все ж таки відповідати своїй назві, обов'язково. Я думаю, що школи 3-4, ну вони відповідають опорним. Інші 4 школи, вони на стадії закінчення. На Луганщині позапланово перевіряють протипожежну безпеку у навчальних закладах. Після трагічної події в Одесі, пожежі у дитячому таборі «Вікторія», по всій Україні інспектують всі соціальні об'єкти. Сьогодні пожежники перевіряли навчальні заклади Старобільщини. З ДСНСниками інспектувала і наша Олена Зверхановська. О 8 ранку в гуртожитку Старобільського медичного училища пролунала сирена. За 5 хвилин студенти евакуювалися на вулицю. Старости перевірили за списком усіх присутніх та доповіли коменданту. По дзвінку утром діти зібрались і якщо вдруг буде пожар, то діти повинні знати правила безопасности в такой ситуации. Моя задача и замстарости соцсовета была вывести всех проживающих на секции и обеспечить этим самым, чтобы секция осталась пустая и никто не пострадал. Далі на спортивному майданчику студентів навчали гасити полум'я за допомогою вогнегасників. Якщо діти та працівники училища зі своїм завданням впорались, то вогнегасник свою функцію не виконав. Було обнаружено, що огнетушитель не виконав свої предназначення. Тобто був обслужений в строк, але потушити вогонь він так і не зміг. Після деяких рекомендацій та зауважень прямуємо до Старобільського ліцею. Тут навчається 5000 дітей. Про наш візит ніхто не знав. Сценарій той же. Лунає спеціальний сигнал, 2 довгих, 1 короткий. І спостерігаємо за реакцією учнів та вчителів. Прозвучав дзвінок, і це означає, що щось случилось важливе. І які ваші дії? Ми біжимо на спортплощадку. Час вклалися, на евакуацію пішло не більше 5 хвилин. І вогнегасник тут працює. Виходить, у нього є ЧК. Перед початком треба її видернути. Потім брати ось таким способом, нажимати сюди, ну і тушити. Такі перевірки, кажуть співробітники служби надзвичайних ситуацій, дають можливість не лише черговий раз нагадати дітям про правила пожежної безпеки, але й виявити недоліки та усунути їх. У Старобільському медичному училищі кажуть, про новий вогнегасник подбають вже сьогодні. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк, «Подія». За останніми даними ДСНС, у найбільш незадовільному протипожежному стані знаходяться заклади у містах Лисичанськ і Сєвєродонецьк, а також на Обсковському та Новойдарському районах. Ви дивитеся «Події» і от про що у другій частині випуску. Нова українська школа. Як у Сватовому навчають за новими стандартами. Швидка зміна видів діяльності, ігрові форми, робота в групах. Дитина на уроці почуває себе більш вільно. Новий Сєвєродонецьк. Генеральний план міста буде змінено. Можуть і жителі міста пропонують, що десь там сквери якісь нові розбити. Спартакіада 2017. У Сватівському районі змагались за звання найспритніших, найсильніших та найшвидших. Радіо! Победа! У невизнаній ДНР підприємцям через український товар влаштовують облави. У терористичній ЛНР бояться заразитися вигаданою африканською чумою. В незаконній ДНР бойовикам виявилося непотрібним підприємство для людей з вадами зору. Детальніше про це у нашому традиційному огляді. У невизнаній
вивезеній ДНР підприємцям через український товар влаштували маски-шоу. Як передає ДПО «Донбас», про це повідомив журналіст Микита Сініцин з посиланням на власні джерела на окупованій території. Слідом за маски-шоу на центральному ринку окупованої Горлівки 24 вересня автобуси з автоматниками в день 25 вересня побували на оптовому ринку міста. За даними журналіста, бойовики шукали український товар і інші так звані недопрацювання. Активно збирали вигадані штрафи і проводили показові незаконні затримання, через що багато оптовиків не відкрились. Сініцин зазначає, що місцеві підприємці кажуть, що практично щотижня відбуваються подібні нальоти-рейди. Під час так званих перевірок шукають, до чого причепитися і за що оштрафувати. Вони зазначають, що декого це дратує, а інші звикли до подібного існування. Ринок в окупованому місті сьогодні практично єдине місце, де можна щось заробити. От і стоять торговці в рядах. Правда, якщо пресинг у вигляді податків або штрафів зробить торгівлю остаточно невигідною, багато хто мають запасні варіанти. Власне, їх всього два – перейти в так звану бюджетну сферу і отримувати там копійки для тих, у кого є така можливість, або виїхати, для кого такої можливості немає. У терористичній ЛНР бояться заразитися вигаданою африканською чумою, про це пише інтернет-видання «Новини Луганська». В незаконній ЛНР не тільки не знімуть карантин з приводу вигаданої африканської чуми, але й посилять карантинні заходи. Такими планами поділився вчора так званий заступник керівника Ради міністрів самопроголошеної республіки Олександр Дробот. З його словами, в українській Донецькій області спостерігається зростання захворюваності свини африканською чумою. За кілька днів кількість випадків чуми нібито зафіксованих на території підконтрольній Україні зросла на 10 і досягла 104 випадків захворюваності. У зв'язку з чим, зазначив фейковий чиновник, карантинні заходи вирішено посилити. При цьому Дробот не назвав джерела інформації про нібито поширення вірусу африканської чуми в Донецькій області і не став деталізувати, що означає «посилити заходи». Як відомо, на територію терористичної ЛНР з початку року заборонено ввозити з вільної України свіже м'ясо, сало, ковбасну, м'ясну та іншу продукцію тваринництва. У незаконній ДНР бойовикам виявилося непотрібним підприємство для людей з вадами зору. З 1500 робочих місць на фабриці залишилося тільки 76. На решту немає грошей. Про це повідомляє видання «Реальна газета». Підприємство при товаристві людей з вадами зору було змушено майже у 20 разів скоротити кількість робочих місць через відсутність фінансування. Після того, як Донецьк потрапив під контроль проросійських бойовиків, завод перестав отримувати субсидії з державного бюджету України. Зараз ці платежі зупинені і фабрика виживає тільки тоді, коли щось продає, а це майже фантастика. При цьому окупаційна влада не збирається брати підприємство під свою опіку і фінансувати фабрику, пояснюючи це тим, що у невизнаної республіки немає грошей через військові витрати. Зараз на підприємстві збирають набори одноразових бахіл і кришки для консервації. Заробітна плата на фабриці становить близько 2000 рублів, а це трохи більше за 900 гривень на місяць. З 1 вересня у 4 школах Луганщини реалізується пілотний проєкт нової української школи. Загалом, за новим стандартом Міносвіти вже навчаються учні 100 шкіл України. Нова програма інтегрована, наближена до виховання практичних навичок у школяра, змінено підходи у формах викладання. Вчителю надано свободу вибору методів роботи, а учні мають почувати себе на уроках вільно та невимушено. Що таке нова українська школа у Сватовому, дізнавались мої колеги. Два класи першачків з 8-ї школи Сватового опановують англійську мову за новими стандартами, поки вчаться рахувати до 5. Англійську мову учим. А що ти знаєш уже по-англійськи? Ну, слова я чуть-чуть знаю, більше нічого. А до скількох ти вже по-англійськи вмієш рахувати? До 5. А ну порахуй. 1, 2, 3, 4, 5. Нові стандарти викладають з новими та якісними підручниками. У класах парти можна розставляти за бажанням дітлахів і вчителя, аби було зручно. Атмосфера, кажуть, має бути наближеною до домашньої. Таких ще підручників не було. З ними дуже цікаво працювати. І зараз підхід змінено до навчання. Тобто, як ми саме власних дітей навчаємо нашої рідної мови, тобто спілкуватись спочатку. Так само і ці підручники націлені на комунікативність.
позитивні навички. Нова програма вчителям та дітям подобається. Викладачі кажуть, вона дає змогу їм вільно обирати методику викладання, а дітям – висловлювати свої думки. За мою педагогічну практику вже багато учнів випустилися із початкової школи, але ось оці діти, вони більш невимушені йдуть. Вони мають змогу висловлювати свої думки. Замість однієї години англійської на тиждень першачки мають тепер дві години. Більшість занять проходять у ігровій формі – в класі або у коридорі, де більше простору для непосидючих учнів. Математика і книжками пишемо, якісь там цифри, багато чим займаємося. Швидка зміна видів діяльності, ігрові форми, робота в групах, робота в парах, перегрупування. Тут дитина на уроці почуває себе більш вільно. Вчителі, які зараз беруть участь у пілотному проєкті в початкових класах 8-ї школи, влітку проходили довгий процес навчання. Координатор проєкту говорить, про його результати говорити поки зарано. Але процес йде успішно. Говорити, що буде в кінці, я вам зараз не можу сказати. Поки що батьки задоволені. І вчителі задоволені, і ми бачимо, і діти задоволені, і адміністрація, і методичний центр. Ну, ви самі розумієте, що початок – це завжди важко, але ми справимося. Перші підсумки проєкту «Нова українська школа» підбиватимуть пізніше. З нового ж навчального року за новими стандартами будуть вчитись дітлахи вже у всіх школах України. Юлія Щербак, «Подія». Новий Сєвєродонецьк. Генеральний план міста буде змінено. Про це повідомляють на сайті міської ради. Серед головних змін Сєвєродонецьк поділять на зони, і на мапі міста з'явиться новий житловий район Щедрищеве. Зараз городяни можуть надсилати до мерії свої пропозиції по внесенню змін до генплану. Заключен городським советом договор з Харківським інститутом «Укргорстройпроект», который является разработчиком генплана города Северодонецка, об обновлении генплана. И эти работы уже начались. Могут и жители города предложить, что где-то там скверы какие-то новые разбить, где-то какие-то места отдыха новые предусмотреть. На Луганщині поліцейські затримали розбійників. У Лисичанську двоє чоловіків вибили скло та проникли до будинку по вулиці Кутузова. Погрожуючи пістолетом, зловмисники побили 22-річного господаря і заволоділи його майном. Потім крадії, вважаючи, що хлопець віддав не всі заощадження, вивезли його до Сєвєродонецького лісу. Там злодії намагалися вибити з чоловіка зізнання про місце знаходження інших грошей. Але, не досягнувши мети, повернулись у Лисичанськ. Поліції вдалося затримати правопорушників. Ними виявилися двоє місцевих мешканців, раніше судимих за наркозлочини. Зараз вони під вартою та чекають на вирок суду. До оперативників надійшла інформація, що підозрювані мають намір виїхати з України до Російської Федерації або на окуповану бойовиками території. Негайно на оці блокпости та наряди групи реагування патрульної поліції були надані відповідні орієнтування. Завдяки професійно проведеним оперативним заходам підозрювані були затримані на одному з блокпостів Луганської області. Затриманим погрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років. За звання найспритніших, найсильніших та найшвидших змагалися у Сватівському районі. 12 команд організацій, підприємств, навчальних закладів та територіальних громад району взяли участь у традиційній спартакіаді. Лідерів визначали за сумою балів, які набрали команди у 8 видах спорту. Хто ж посів призові місця змагань, знають наші кореспонденти. На початку спартакіади керівники району та міста нагородили кращих спортсменів цього сезону та ветеранів спорту. І нарешті старт. Видовищно змагались гирьовики, як аматори, так і професіонали. Дмитро Бошко виступав за команду села Гончарівка. Каже, своїм результатом не дуже задоволений. Это чисто для себя любительский спорт. Показал результат, конечно, не лучший для себя. Ну, будем стараться, тренироваться, добиваться лучше. Какой результат? 52 раза. У секторі армреслінгу не було рівних сватівчанину Євгену Писаному. Він вже титулований спортсмен та учасник обласних і всеукраїнських змагань. Радіо! Побіда! На чемпіонаті України змагаюся в Харкові. От поїду на Кубок України в Одесу. От. 5 числа. Так, по району, по області виступаю.
Валерія Пискун нещодавно стала чемпіонкою світу із карате-до. На спартакіаді у Гончарівці теж посіла найвищу сходинку у легкоатлетичному кросі на 800 метрів. Після того, як приїхав зі своїх змагань, до мене підійшов вчитель та попросив виступити від школи. Ну, я, звісно, не змогла відмовити. Трішки підготувалась на уроках, побігала і ось показала результат. А ось у приміщенні спорткомплексу проходили змагання із настільного тенісу, шашок та шахів. Розраховує на призове місце тенісист Антон Коваленко. Змагання розпочались дуже добре, вже одну гру виграв. Учасників у цьому році дуже багато, все дуже подобається. Змагались спортсмени продовж дня загалом у 8 видах. Участвует около 12 команд. Хотелось бы, конечно, большего, потому что некоторые сельские советы не смогли выставить, такие, допустим, как Райгородка, по уважительной причине, согласно стихии. Спасибо, у нас участвуют в спартакиаде школьники, те, которые постоянно вже не один год подряд старшокласники участвують в спартакіаді. У підсумку першість цьогорічної спартакіади здобула Міловацька тергромада. Срібні нагороди отримали спортсмени Гончарівки, а третє місце посіла команда Куземівки. Юлія Щербак, Подія. Такими новинами запам'ятався цей день в Луганській області. Якою буде погода завтра, розкажуть синоптики. Сьомого вересня у Луганській області мінлива хмарність, без опадів, місцями заморозки на поверхні ґрунту від 0 до 2 градусів. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду. Вдень на півдні області місцями пориви до 15-18 метрів за секунду. Температура вночі 2-7 градусів із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до плюс 15 градусів. У Сєвєродонецьку температура повітря вночі 4-6 градусів вище нуля. Вдень потепліше до плюс 14 градусів. В Луганську температура повітря вночі 5-7 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 15 градусів. Якщо ви стали свідком якоїсь події або маєте проблему, телефонуйте до нас в редакцію за номером 050-328-86-44. Найсвіжіша інформація про події на Луганщині на сайті Lotal.gua і в новинах Радіо Пульс. На цьому все. Бережіть себе та рідних. Побачимося на Лоті вже завтра.